У Бухаресті протестують проти рішення уряду Румунії дозволити канадській компанії Gabriel Resources видобувати золото у містечку Роше-Монтане. У тому районі розвідані найбільше в країні поклади золота. Тож влада каже, що спільний проект із канадцями важливий з точки зору національних інтересів. Проти виступають захисники довкілля. Це стихійний протест, мені подобаються такі. Тут багато молоді, а молоддю маніпулювати не можна. Навколо проекту точаться суперечки протягом багатьох років. Після початку будівництва шахти держава отримує 25% акцій. Безробітні нині гірники покладають на проект великі сподівання. Спорудження копалини може розпочатися у листопаді 2016 року.